Ми є країною багатьох нулів, тому що ми, в принципі, на це погодилися. І всі оці легалізовані мільйонери, а я наголошую, не порушено закон. Вони свою державу зробили під себе. Вони легально через премії собі виплачують те, що за інших умов трактувалося як корупція. Все легально. П'ятниця, 20:05. Вмикай НТА.